Ісус промовляє до мене сьогодні словами святого апостола Матея з 12 розділу з 30 по 37 стих. «Хто не зі мною, той проти мене, і хто зі мною не збирає, той розкидає. Тому кажу вам, усякий гріх, усяка хула проститься людям, але хула на духа не проститься. І коли хтось каже слово проти сина чоловічого, йому проститься. Коли ж хтось каже проти Святого Духа, йому не проститься ні в цьому світі, ні на тому. Випликайте дерево добре, то й плід його добрий, а посадіть дерево погане, то й плід його поганий, бо дерево пізнається з плоду. Гадюче поріддя, як можете ви говорити слова добрі, злі бувши? З повноти по серця уста промовляють. Добра людина з доброго скарбу добро виносить, лиха ж з лихого скарбу лихо виносить. Кажу бо вам, за кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть відповідь судного дня за нього. Бо за словами твоїми будеш виправданий, і за словами твоїми будеш засуджений. Ісусе, сьогодні ти мене чітко навчаєш, що я не можу розділитися. Я або з тобою, або проти тебе. Або збираю, або розкидаю. Або збагачуюся твоїми ласками, чеснотами, заслугами і різними скарбами на життя вічне, або розтрачую твої дари, твій час, свої здібності, можливості на щось пусте і безвартісне, та стаю духовно нужденною. Мій Ісусе, я подивляю твою покору і твоє велике піклування про мене. Ти готовий витерпіти від мене будь-яку образу, але рішуче застерігаєш не відкидати Святого Духа, без якого я втрачу будь-який контакт з Богом і буду проклята в день суду. Дух Святий має особливу місію на землі в моєму житті. Ти сказав, що це мій утішитель, мій вчитель, податель життя. Без дії Святого Духа я не зможу спастися. Мій дорогий Ісус, я, як і кожна твоя дитина, хочу бути доброю. Хочу навколо себе створювати атмосферу любові, миру і радості. Але щоб видавати добрі плоди, я повинна бути добрим деревом. Повинна щодня працювати над собою, як невтомний садівник. Підживляти своє дерево твоїм словом, обтинати все шкідливе, висохле, зайве, спрямовувати свої думки віття до тебе, до сонця, знищувати всіх шкідників, пожадання, лінь, пустословство, егоїзм і багато-багато чого, що підгризає мене як ззовні, так і зсередини. О, Ісусе, як часто я була незадоволена своїми плодами і хотіла їх змінити. Але неможливо змінити плід. Треба спочатку виростити нове дерево, а погане дерево нещадно зрубати. Духу Святий, дай мені світло і мудрість побачити дерево, яке родить погані плоди в моєму житті, та добрі дерева, які я маю плекати і захищати.